Як і які твої цінності добряче проявилися за, за останній рік? Я думаю, що я підвизду навіть над цим питанням. Яке рішення є правильним стосовно своєї ролі? Для мене найважливіше це правильний ранок, яка відповідальність? Ця от в тебе є яка вага цієї відповідальності цієї публічності, особливо за час війни? Як ти її відчуваєш? Я відмовився від ідеї, а що я маю бути головним. Всім привіт! Ви дивитеся слухаєте подкаст. Як ти думаєш? Мене звати Андрій Сусленко. Мій гість сьогодні Марк Лівін, сучасний український письменник та журналіст, автор багатьох книжок, співзасновник «Завілич Україна. Марк, в тебе багато регалій. Які... Як про тебе пишуть і говорять, і наші спільні друзі і знайомі, як про тебе говорять інтернети, з останніх ти вже не просто мікроінфлюенсер, а інфлюенсер в Україні. Я радий тебе бачити. Навзаємо, Андрій, не Привіт всім. В е, ці півтори години, я думаю, е, вам, глядачі, слухачі, підкажу, ми з Марком проведемо в розмові в, е, про власне про те, як Марк думає, як змін, змінювалися думки Марка і спосіб мислення за останні півтора року. В... Розпочнемо з тобою з такого. З якими думками ти сьогодні прокинувся? Mm... Киця просилася в кімнату. Ї... Їй не можна спати разом з нами. Ну, я не дозволяю, тому що мене і так тривожний сон, а з котом ще гірше. І я прокинувся від того, що. Кіт кричав. І потім я встиг подумати: о, це добре, тому що я на дві години раніше почну свій день, ніж зазвичай. Це було десь там близько сьомої ранку, бо я зазвичай сідаю за роботу, десь близько дев'ятої, це було близько сьомої. Я подумав, о, клас, воно буде на дві години більше. Бо ми сьогодні вранці писали подкаст простими словами. Я подумав, ну клас, довше буду робити англійською, потім довше каву. Тому думки такі були абсолютно звичайні. Звичайно. А знаєш, я, я стартую так з тобою, тому що хочеться відразу не, типу, заземлитися і в... не вітати нам, а щоб ми з тобою з такого землі розпочали. Uh -huh. І те, з чим ти прокинувся, саме таке. А, а я сьогодні класно спав. Я зазвичай я теж тривожно сплю. Ну, тобто, в мене тривожний сон? Ну, така от рухлива нервова система. А сьогодні я аж виспавшимся якось так прокинувся. Взагалі, останнім часом мені стало значно краще. А як тобі останнім часом? Яка твоя ну, е, зважаючи на те, що я лише завершив? Е, який сьогодні день п'ятниця, що я е, лише в середу завершив книгу, е, над якою працював е, два роки, і я лише зараз почну трошки відновлюватись, тому що коли ти пишеш книжку, це я думаю схоже до того, як ти малюєш картину, але ти її малюєш словами. І треба постійно жити поруч з героями. Постійно думати про них, як про своїх рідних, близьких, потрібно за них рішення ухвалювати. І це така глибинна робота завжди виходить. Тому попередній період я дуже нервував через це. Ну і знову ж таки, завжди, коли пишеш книгу, починаються якісь фантазії різні про те, як вона, якою вона вийде в фіналі. Ти боїшся, що не вийде. От напевно, одне з найстрашніших це злажати в кінці. Тобто, знаєш, це те відчуття, коли ти. Коли ти пішов в кіно, і все кіно тобі подобається, але кінцівка така, знаєш, як закінчення серіалу Lost. Тяпляп, і ти такий, що це було, щойно. Я пам'ятаю закінчення серіалу Lost реально. Ну, так все непогано було, а там. Просто зіжмакалося, там, ми не будемо спелерити для тих, хто ще збирається цей серіал подивитися. А Тому останнім часом. Як... Та, останнім часом. Можу сказати, що я вже зараз трошки краще, тому що до того були дуже серйозні проблеми зі сном. І я дуже мало спав по, по кілька годин, тому що така нервова система напружена була. А зараз вже трохи, трохи видихнув і почуваюся краще. І сплю вже там по 6-7 годин. Це для мене вже вау. А ця напруга вона була викликана як відповідальністю за книжку. Ця напруга вона була викликана тим, що занадто багато вкладочок було в мене відкрито в голові одночасно, і про багато речей потрібно було думати. Ну тобто я згадував не так давно свої проблеми, про які я думав в період, коли писав книгу другу частину, простими словами, в кав'ярні Point. І я тоді теж через щось переживав. так? І коли я згадую е, зараз, то. Об'єм енергії, яку вимагають мої теперішні проблеми, він просто в рази більший. І найважливіше це те, що зник горизонт планування. Якщо раніше він міг, знаєш, там, роками вимірюватись, то зараз він вимірюється тижнями, в місяць, вперед, якщо можна щось планувати, дуже пощастить. А для людини. В молодому віці, мені здається, немає нічого гіршого і страшнішого. Тих, хто, знаєш, живе якимись, якимись ідеями, хоче щось зробити, мені здається, немає нічого страшнішого, ніж не мати такого майбутнього. Ну, знаєш, це така дуже серйозна втрата для психіки, тому що багато що опирається на саме цю структуру, яка називається майбутнє. Так? І коли в тебе навіть фейл якийсь зараз, ти думаєш, ну нічого, я зараз встану і в майбутньому я там, конечно, всім роздам. А в умовах війни це все зникає і стає значно складніше функціонувати. Тому всі ці процеси вони тягнули енергію дуже сильно і тягнуть. Тобто, думати про сім'ю, про свою сім'ю, думати там, про рідних батьків, про роботу, про донати, чи достатньо я роблю, чи там потрібна моя робота, що я можу зробити ще? А от мої там друзі, кожен цей процес, от я приходжу до терапевта, починаю з нею говорити, і кожен з них заслуговує на окрему сесію. А ну, тобто. А виходить так, що одночасно цих процесів відбувається там по 5 хвилин. і кожен з них можна було б розгортати на окремій сесії. Тому це дуже сильно виснажувало про все це постійно думати. І ти скачеш між цими вкладками всередині, але не можеш чітко зосередитись, на яку саме тобі треба виділити свою операційну систему, операційну пам'ять. Марк, мені дуже добре знайомий, цей стан, в, як це. Неможливості зрозуміти, що, що з того, що в мене відкрито, відкрито в вкладках, зараз більш важливіше. За, ці, за цей час початку повної війни це переживання втрати орієнтирів опори в майбутнє, і від того, неможливість зрозуміти, яку вкладку відкрити або закрити, а краще закрити, ну щоб просто випустити пару і знайти місце взагалі кепесити в голові. Я добре тебе розумію. Я не знаю, що саме ти переживаєш, але там. Емпатично те, що я чую, я можу це через себе принести. Думаю, багато хто з українців, звісно, може. І в мене питання до тебе тут виникло таке, що горизонт планування твій, який в тебе був до початку, до 24 числа минулого року. Він яким був? Ти про що мріяв тоді? Які були твої плани, якщо ти можеш поділитися? А цей горизонт планування, як би це дивно не звучало, він вимірювався книжками. Тобто, у мене якась Певна кількість контрактів підписана наперед, і якась певна кількість ідей вона вже знаходиться в роботі. І я, наприклад, знаю, що там протягом п'яти найближчих років я працюю над цим, над цим, над цим і над цим. І десь в межах цих, цих всіх речей я буду планувати свою від, там, свої відпустки, час з сім'єю, буду планувати якісь можливо нові такі знаєш, ситуативні активності і так далі. Але можна сказати, що план у мене був десь близько трьох років. Вперед. Тобто я так собі це приблизно планував. Але, звісно, що зараз такого плану немає. І най, най, найприкольніше те, що видавці поставилися до цього, принаймні так виглядає, що з розумінням. Бо е, книжки, які я здаю зараз, вони мали бути здані дуже давно. Вони мали бути здані ще два роки тому, рік тому. І я їх завершую лише зараз. Тому. І я вдячний їм, що вони так по-хорошому поставилися до цього. Коли в тебе запитують, як тобі пишеться зараз, як тобі писалося після початку повномасштабної війни, та що ти людям відповідаєш? А мені завжди пишеться в тому той, в тому той прикол. Просто є, є різне письмо. Ти не завжди, коли, наприклад, пишеш пісню, ти маєш написати хіт, так? Бо якщо тобі складно писати, якщо ти себе, наприклад, програмуєш не те, що тобі треба створити хіт, або відповідати своєму попередньому рівню, але писати значить просто виражати себе через текст. Тому ця робота з текстом, вона в мене не закінчується ніколи. Тобто я пишу пости, пишу листи. Пишу просто якісь свої ідеї, е, фіксую. Я після сесії з терапевтом записую якісь думки. Тобто я писав постійно, просто питання: писати, що? Бо якщо говорити про написання книги, то це вже зовсім інший процес. Це тобі треба відірватися від однієї проблематики, в якій живе твоя країна, наприклад, і зануритися в іншу проблематику. Питання, чи можете собі це внутрішньо дозволити? Бо якщо цього дозволу собі дати не можеш, то, звісно, написати велику якусь масштабну річ буде дуже складно. Бо, повторюся, ну, творчість літературна вона вимагає заглиблення в той світ. Ти, ти... От Як це виглядає в процесі, ти, ти розчиняєшся там, ти опиняєшся там, ти слухаєш за герою, ти слухаєш, підслуховуєш герою, входиш за ними і так далі. Тому якщо немає на це права, то, звісно, писатися буде дуже дуже складно. І напевно ще є така проблема, як розфокус. Я не буду казати щось про дефіцит уваги, але розфокус точно є. Бо протягом року важливим пріоритетом для нас стала інформація. Протягом цього року і інформація, вона з самого початку вона буквально буквально рятувала нам життя, так, нам і нашим близьким. І ми звикли до того, що нам потрібно постійно. З цим жити, так? Нам потрібно постійно оновлювати телефони, а ти ж знаєш, що звички вони закріплюються погані, в тому числі значно швидше. Ну, тобто хороші звички або загалом звички закріплюються в середньому від 30 днів, а погані звички закріплюються швидше, навіть ніж 30 днів. І відповідно, ми зараз живемо з цим. З рукою в смартфоні, з очима в смартфоні, знаєш, ми з цього постійно не вилазимо. Тому це ще одна проблема, через яку буває дуже складно писати, бо важко відірватися і зануритися кудись в щось. Тому коротка відповідь не була. Зараз, як і раніше, також не було. Угу. Я тобі дякую, що ти так пояснив дуже детально. Я взагалі розраховував на те, що ти, ти такий, який ти є, ти, ти зможеш відповідати ретельно настільки, щоб можна було добре зрозуміти хід твоїх думок. І це спрацьовує про інформаційну гігієну? Звісно, частина моїх клієнтів в коучингу приходять запитом про те, як мені повернути фокус. І ти зараз теж сказав про те, що розфокус велика проблема. І у Ендрі Хубермана в подкасті добре, чітко взагалі пояснено науково, нейробіологічно, як погані хороші звички від 30 днів, а буває і буває раніше, дуже легко формуються і зберігаються у нас. А що тобі допомагає, і ти вже маєш цей більш широкий експірієнс фокус уваги утримувати. як ти, можливо, обмежуєш себе, якісь правила собі сформував інформаційні? Для мене найважливіше це правильний ранок. Ввечері він може піти трохи шкереберть, але для мене дуже важливий правильний ранок. І в цьому правильному ранку фокус повинен бути спрямований на мене самого. І це означає, що. Я ввів собі практику холодного душу вранці, і це дуже добре звертає увагу тобі на твоє тіло. Тобто, коли на твоє тіло лється холодна вода, то просто ну, мозок не буде думати там, про якісь тривоги твого дня, він буде думати про те, що йому холодно. Він буде звертати увагу на твоє тіло, на твою шкіру. І це е, дуже сильно заземляє і сам ефект після холодної води. Він дуже тонізуючий. Ти виходиш. Ну, я виходжу, я відчуваю своє тіло, я відчуваю свою шкіру, я відчуваю прилив енергії через те, що різні гормони виділилися і далі. Е... Тобто ранок не лише такий, знаєш, що приносить трошки дискомфорту, але й приємний має бути. Тому е, є медитація і кава, така смачна кава, як винагорода, протягом якої я роблю англійську мову. Тобто, всі ці речі в мене йдуть. Одна Якщо говорити про початок дня, то ось такий початок дня це той початок дня, який справді мені допомагає, і я стараюся цієї практики дотримуватися за будь-яких умов. Тобто не пропускати, де б я не знаю, як би моє життя там зараз саме не виглядало. Англійська вже майже протягом 600 днів в мене must have кожного ранку. Wow. І якщо ми говоримо про роботу з е, е, тим, як. Фокусуватися, то тут немає нічого кращого для мене, ніж секундомір. Тобто. Ти береш, включаєш я собі, збираюся купити. Я ніяк просто не дійду до магазину, збираюся собі куп купити такий спеціальний секундомір на стіну, так щоб я поруч просто знаєш пальцем натискаю, і в мене йшов потрібний, потрібний час. Тобто, відвод... я відвожу собі необхідну кількість часу, відкладаю гаджети, і протягом цієї ці, ну, цього часу, там 30 хвилин 60 хвилин, я ні на що не відволікаюся. Я працюю цілеспрямовано лише. Над цією задачею. І от такими знаєш, відрізками короткими. там, Коли ти, наприклад, годину працюєш, потім встав, відірвався, там, випив кави, походив, можливо, там, перевірив Телеграм. Знову засік, сів і пишеш. Тобто, це, напевно, те, що для мене наразі працює найкраще. Це такий Advanced Pomodoro. Поясни, я не, не знаю. Не тільки 25 хвилин, які. Ну, а, не знаю, ти просто це робиш. Є така штука, помодора технік називається, техніка Помодора. Значить, 25 хвилин ставиш апку, ну або не апку, раніше апок не було, 25 хвилин фокусної роботи, виключно фокусної роботи, над тим, над чим ти працюєш, 5 хвилин перерва, таких 4 сети, потім година перерви. Тобто, в тебе завжди є певний е таймсет, 25 хвилин. Можеш 30, Дикольно. ти сказав 30 Завжди є перерва обов'язкова, та яка там дефокусінг робить що завгодно, і потім знову фокусна робота над чим завгодно. Я тобі чесно, що в мене так і не вийшло за сім років практик різних е, собі. Це але в мене інші методи спрацювали. А те, що ти говориш, це якраз вхід в цей гіперфокус завдяки тому, що ти на одній конкретній речі певну кількість е, часу. Е, Концентруєшся. Ось так. Так що в тебе марка Advanced Помадори. Якщо говорити про гіперфокус, то його сила в тому, що коли ти потрапляєш в це відчуття внутрішнє, то час зникає. І там вже 30, 30 хвилин вони зникають. Встаєш тоді, коли починає боліти дупа. От якщо дупа почала боліти, значить треба вже встати і розімнутися, тому що, походу ти забагато працював. І такий останній, останній досвід у мене був, мабуть. У неділю, я, ні, я власне в неділю закінчив книгу. Не вівторок, В неділю закінчив книгу. От в, такий досвід в мене був в неділю. Я от вранці прокинувся, е, зробив всю свою ранкову рутину, І потім я сів і до вечора практично не, не, не вставав. І воно просто йшло, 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 йшло одним потоком, і одно, одне за інше чіплялося. Тому моя порада, звісно, що організовувати ранок настільки, наскільки це можливо. Якщо вдасться ще організувати вечір, так, щоб не було всіх цих подразників вечірніх, там, яскравого синього світла, там, шоколаду і тому подібних речей, мені, мені не завжди вдається. От, вечори для мене це, як правило, фіаско. От, ранки мені вдається організувати. За, зараз ми про фіаско поговоримо. В книжці, в книжці Кріса, Кріса Бейлі Гіперфокус, який я якраз певний час назад завершив читати. Це... Різні лайфхаки і правила, звісно, я ти якраз говориш про один з них, це організувати для себе ранок, і це працює для тебе чи не найкраще. А далі хотів тебе запитати в, про те, як ти оточення своє вибудовуєш не людське, я маю на увазі, а environment фізичний, тобто простір, якому ти знаходишся. Бейлі в цій книжці чітко говорить, що все, що може вас від фокусу відволікати, якщо вам потрібно зберігати фокус, а він теж автор книжок як і ти, то ви просто організуєте простір. А які твої способи? Організувати простір для того, щоб твоя письменницька робота і усіляка інша журналістка спрацьовували в умовах стресу. Всі ці правила анульовуються. Наприклад, на початку війни я писав усюди буквально, тому що тоді стрічка рухалася дуже швидко, і ми працювали з нереальною швидкістю. Тому всі речі, які я буду зараз розповідати, вони в той момент були відмінені. Але загалом, основне і дуже важливе для мене правило це те, щоб навколо мене було чисто. Тобто я не можу працювати, якщо я бачу, що mm -hmm. є якийсь певний бруд, і, і мене це дуже сильно відволікає і, і розфокусовує. Я дуже люблю е, таку чистоту, е, коли мій погляд ні за що не чіпляється. Коли все, що я бачу навколо мене, воно чисте. Та я маю на увазі пилу немає, там немає якихось. Ну, це, це для мене реально дуже велике значення має. Я дуже сильно відволікаюся на такі от дрібниці. По-друге, е, Навколо мене завжди мають бути книжки. і в... Моя бібліотека залишилася в Києві велика, я за неї дуже сумую. Але я взяв ті книжки, які для мене мають дуже велике значення, вони завжди лежать в мене під руками. Коли я на них е, там, відвожу погляд, то я нагадую собі якісь важливі речі зі свого життя. Е, ти от бачиш, у мене позаду є там така. От, е... Така от річ, я там теж фіксую якісь свої думки, ідеї, фотографії і так далі. Це все допомагає мені е, бути в контакті з якимись важливими речима з мого життя, бо е, нашу увагу постійно щось намагається відвести в сторону. Вірніше, ми, ми самі несвідомо реагуємо на е, подразники, які відводять нашу увагу. Всередини на зоні, тобто там соцмережі, сповіщення, якісь звуки на вулиці, шуми і так далі. Тому завдання робочого простору для мене це робити так, щоб я був оточений важливими речами і за їх рахунок я міг е працювати ефективно. От я зараз весь цей час дивлюся, у мене тут ще, я не буду показувати, що за фото, але фото теж завжди є перед очима, на які я дивлюсь. То ти організовуєш простір так, щоб він був чистим, обов'язково, щоб в ньому, в як я зрозумів, для тебе були обов'язково книжки, були речі, на які ти можеш, як дошка, на яку ти клеїш фотографію або важливі для тебе тексти, на яку ти можеш як би, інтроспективно подивитися, що це з тобою прямо пов'язано, і, і фотографія поруч також. А, а скажи мені, які книжки зараз біля тебе можемо з тобою зробити такий мікробатл? А... Хто які улюблені? Ти, ти і я не вдома. І ти і я взяли з собою якісь uh -huh. книжки. У мене є хобіт. Uh, uh, англійською, англійською. Англійською. У мене є дофамінове покоління Анни А, uh, uh -huh. У мене є Astrid uh, Лінгрен. Біографія Цей день і є життям. Далі у мене є фуер. Ось я, Джонс Франфер, одна з моїх улюблених книжок. І є Брама Європа плохія. І дві книги простими словами обидві частини, я їх показувати не буду. Тут цей, у нас а, як, без реклами в цьому епізоді. Є дві книги простими словами, і. Та-та, каже, вибачте, ви передали. Хочу сказати, що спонсор наш простими словами. Але ні. А партнер. Лише міску. <laughs> і ще у мене є Саліруні в іншій кімнаті, і біля ліжка теж в Ванна годбідні номер 5 а, В принципі, це всі книжки, які я взяв з собою. В мене в в біля столу, на якому я записую цей подкаст, книжка. Після це війни, о, телефон, це, таки, це така після, після цеглинка. війни. Це глинка. От вона реально цеглинка. І Я її потроху, потроху читаю, абсолютно дивуюсь. В, не, ну, я багато чого не знав про період відновлення Європи і світу в, після війни. АТО, тоні багато знав. А в, в іншій кімнаті зараз не зможе показати ще з десяток книжок, які, які ми з Наташою змогли з України привезти. Є, є, прочитати... є дуже класна, класна документалка на Netflix кадри Другої світової війни в кольорі. І, можливо, ти вже її бачив. Там вона восьмосерійна і там теж дуже багато не. Я вже всю подивився. Так. Там теж дуже багато неочевидних речей, про які ми дуже мало знали щодо Другої світової війни, тому що принаймні моє, моя, моє середовище, мій, е, моя генерація, вона на жаль, вивчала е, історію світову через призму отечества. І всі ті речі, які е, були важливими в ході Другої світової війни, там були впущені, зато був реалізований подвиг е, Союзу. Тому дуже корисна річ для слухачів, якщо вони ще не бачили. Я Цілком підтримую. Ми в описі залишимо посилання на, на цей восьмисерійний серіал на Netflix. До речі, на Нетфліксі також є. і Нам тут в Австрії вдалося це подивитися: фільм про Першу світову війну, який мені підказав значно більше взагалі розуміння передумов Другої світової війни. В цей фільм був і знятий увага Міністерством інформації Сербії. Exactly. <laughs> Та -та -та. Чуваків, які почали, це, да? це... першу світу війну. Це... це так цікаво. От. Ми тому дивилися з критичної, з лінзою, такою певною, критичною, але не, не, не достає мені, принаймні, знань для того, щоб ця критичність була реалістична. Ну, хоча б трохи заглибився в те, як серби могли сказати. У мене був період життя, коли я жив в Сербії, в Белграді. І це був. Цікавий, дуже дивний період життя. Можливо, я колись про це напишу, але не зараз. От мене тут книжка Любки Андрія лежить. Я тобі не сказав про це, але вона все-таки в мене є. Вона просто не моя улюблена, але вона є. І тут якраз про його подорожі в, по, Балкан. в, по Балканам. І зараз, зараз те, що читає, він якраз в Сербії зараз. Ну, так просто співпало. Дуже колоритне місто. Балград, чомусь схоже на Київ, але такий Київ, років 15 тому. А, uh, І знаєш, вони ще тільки доходять до тих речей, до яких ми вже прийшли. Тобто там, диджиталізація і тому подібні речі, там всюди курять, просто всюди всюди і всі. А, uh, Дуже багато а, uh, пекарень, uh, дуже багато книжкових магазинів. Uh, і такий от парадокс, знаєш, що місто Воно з одного боку, от правда, супер продвинуте, круте, там багато якихось. Uh, Геніальних людей, е, народилося, виросло і тому подібне. Але разом з тим, от все це знаєш наша е, наш наліт жлобства такий, типу, е, запарковані тротуари, е, там, водії, які тобі хамлять, і так далі. от Все це там просто роз... квітне і бояє. І в цьому якраз прикол Балкан, в тому, що вони знаєш такі дуже контрастні і різні. Саме не Сербії, Болтан не, не я, що, взагалі не. всі різні, от е, Сербія, от, зокрема Белград, він такий, знаєш, дуже-дуже різний ми якраз думаємо машиною спробувати звідня вниз туди через Словенію, якраз до Боснії, Сербії, доїхати і подивитися ну, відчути цей експірінс, утримати. Тому що в мене я лише був у Боснії і бачив просто е, поранений. Поранено Сараєва в післявоєнний і при цьому красу навколо. Це ж місце, яке навколо гори, а воно так низині начебто. І це таке місце об'єднання історії в європейської, в історії арабської, мусульманський світ і християнський світ в одному місці зустрілися. На цікаво, але до Белграду не доїжджав. Просто коли сказав, я був у Боснії, я в цей момент вже все, виключився, тому що я жив е в період. Він в зйомився з інтернетом в період 2000-х, коли я по інтернету гуляв мем про Фірмана. Я в Боснії був у Єгославії фірман старий. Ти коли це сказав? Ти напевно цей мем проєкт. Нашого режисера тут. Поставити, не бачив. От зараз заграв мем. Скажіть, будь ласка, е хто ви є і що тут сталося? Я Богдан Трохимович, села Краківсів, Ферман. Все, Весь. Гною. Е Гни людям весь. Все, я проїжджаю сюди, по праз стороні. Кобилу. Тримаю по прасторуні. Я знаю. Хоч я може випив, хоча може не випив. Все. Я по просторні, що я, бляти кота, бег нахуй мене. Кора подишли хуяри. Кобила туди, я туди, я хуєна, де я є? Робела коні нахуй. Ах ти ж блін, я не знав Марк, про це мені щиро тобі скажу. Він просто за Боснії, Ні, не знав. Балантруфер можеш гусі, фірма. Взуміш, воно на рівні з віршами Шевченка відклалося, знаєш, Коли я кому то поховайте, і Богдан Трофимович села Крахівці, все поруч ви. Що... ми з тобою зараз трошки про книжки поговорили. І Спочатку про те, як ти ранок організовуєш, яка рутина тобі допомагає, потім про, про advanced pomodora, про, про твій спосіб, який тобі допомагає гіперфокус утримувати, а про інформацію. Про новини тут поки не, не розумію, як часто ти читаєш новини, що саме ти читаєш, і як змінилася твоя дієта новинна за, за час <говорит> війни? А, ну я з новинами присутній а, на зв'язку цілий день. І я перестав споживати новини з Фейсбука, і вони для, до мене заходять лише хедлайнами через а, Телеграм. Через стрічку я підписаний на нормальні новини, це єдине, єдине медіа, яке мене не не зам'ючено. Тобто, і, і я дивлюся хедлайни, переважно. я, наприклад, якщо пропускаю а, якусь кількість новин, я там, якщо бачу, що в мене вже 15-16 повідомлень нормальних новин пропущено. Я просто піднімаюся вгору, прогортую хедлайни, і, типу, якщо там є прям щось дуже важливе, там про контрнаступ, наприклад, і так далі, то я це читаю. Але так глибинно читати новини я перестав мабуть тоді, коли я зліз зі стрічки новин. Тому що ми перших кілька місяців працювали в цілодобовому режимі всією командою. Новини писали всі, крім колі скотина. Він така, він навмисно навчився писати новини. Крім колі Балабану, крім Колі Балабана, так нашого співводавця. Е, і я, я, я тоді дуже сильно переїв новин, і я перестав новини читати так системно, десь на сайтах. Я залишаюся в курсі абсолютно всього е, важливо, але я просто не занурююся. Я так, знаєш, Просто щоб залишатися в контексті інформаційному, щоб не вилітати зовсім. Але е, так я бережу свою кукуху, е, і стараюся дуже-дуже дозовано це робити, не робити це ввечері і не робити це вранці. І звісно ж. Медіа теж почали якось трошки бережніше ставитися до своєї аудиторії. Можливо, тому що стало значно менше інформаційних привидів, а можливо, тому що вони усвідомили, що люди від них масово починають відписуватися в певні конкретні години, так, коли вони отримують сповіщення вже вдома і так далі. Тому я стараюся не, не переїдати, особливо ввечері, бо там як вже щось в мене так. тільки один ресурс. От як і в тебе, тільки один ресурс, який я в який є в телеграмі. І що це за ресурс? Ем, це бабель. Ага. В, на початку і перші місяці це було все, все, що можна для того, щоб просто ну, хоч якось відчути, хоч якусь точку контролю, хоч що я хоч щось знаю, хоч щось можу. В, але досить швидко, через два місяці я вже зменшив до двох видань. Це була правда і бабель на той момент. В, і в результаті залишив тільки один чому? Тому що все, що необхідно, вона мене знайде, і тому що в мене є клієнти, з якими я працюю в благодійно. Ну це моя віддача, в тому числі Україні. Це люди з Міноборони, з ТРО, з Генштабу і з там певного міністерства. І тому я в контексті залишаюсь. Ну тобто, це, це штука роботи допомагає в цьому сенсі, але в я настільки про простіше мені знаєш, простору значно більше стало. Тут ми з дружиною не сходимося трохи в цьому сенсі, бо Наташа значно більше новин читає, споживає. і якби Так, як в неї 100% в капеціті є ментальною, так якби більше відсотків займається все-таки цими новинами, ніж мене. ну, так є А як, до речі, в тебе в сім'ї і з партнерами, якщо говорити, то ти тільки споживаєш? Вона в мене. Я є постачальником новин для неї. Вона значно менше новин, вона значно менше новин читає, ніж я, і а, якісь там, оскільки я працюю в медіа, так і новини приходять досить часто нам на пошту ще до того, як вони опубліковані в медіа, то я їй постачаю ці новини першої. Вона так е, старається не читати, плюс е, вона дуже така сенситивна, і, ну, і якісь речі можуть дуже сильно вражати, тому якісь е, від якихось речей. Стараюся берегти її. Ну, якщо вона дізнається сама, то дізнається. Я це і пересилати не буду. Знаєш, коли я бачу, що це там якась, якийсь черговий обстріл або ще щось таке, тобто вона дуже сильно через це переживає. Відповідно, я їй це не пересилаю. Якщо вона знайде сама, то знайде сама. От, і, в принципі, та Катя значно менше часу і уваги приділяє медіа, ніж я, і більше, більше в реальному житті живе, ніж я. Давай про контент поговоримо. Це була історія про новини: типу, be informed, бути uh -huh. поінформованим. Uh -huh. А що ти обираєш споживати? Тобто, да, як твоя? Це вже не інформаційна, а контент-дієта змінилася. Що ти зараз обираєш uh -huh. споживати? Uh -huh. Я, оскільки я писав підліткову книгу, останній період я дуже багато підліткового контенту дивився. Я маю на увазі серіалів. Мені було цікаво, як вони будують драматургію, і чи вгадую я зі своїми проблемами, з тими проблемами, які я обрав для книги. Тому я дивився хардстопер, тому я дивився Atypical і тому подібні речі на, на А, І Шрінкінг дивився, типу, справжній. Ширінки справжня терапія, так, тому що я дуже люблю Зака Брафа, і він доклався теж до цього до цього серіалу один з творців Теда Лассо теж. А, і якось я дуже на оцей такий, знаєш, приземлено-життєвий контент під сів'ю. От вийшло е, дві нові серії. Я почав дивитися четвертий сезон. І я такий, ні, я не можу це дивитися. Це якось настільки далеко від, від від мене, від мого життя зараз, що я просто це. Не Тому я знову ж таки повернувся до е, своєї теми, і мене, мене задівають такі абсолютно життєві ситуації, як люди їх вирішують. Е, коли в тебе є відчуття, що ти просто слідкуєш за чимось життя, коли ти знаєш тобі там дають якусь там фантастичну фантастику, так, і ти переносишся в якісь е, там, інші світи і так далі, як у Джоан Роулінг, або. Там, кіплінга і так далі. А Коли ти просто слідкуєш за життям звичайних людей. І вони при цьому дуже гарно говорять про те, що з ними відбувається, рефлексують і так далі. Тому я дуже раджу подивитися серіал Атипікл: він розкриває драму сім'ї дуже дуже добре. І там історія в центрі знаходиться хлопець з спектром аутизму. І вся його сім'я навколо нього теж. І спочатку виглядає так, що він головний герой, але потім фокус зміщується на сім'ю, і там дуже багато різних цікавих речей відбувається. Цей серіал можна знайти на Нетфліксі. Він... Його рейтинг на Rotten Tomatoes 90. Тобто це круто. Так, є ще хардстопер, є ще хардстопер. Я, чесно кажучи, його не дуже зрозумів, але в нього рейтинг ще вищий, ніж в Atypical. В нього рейтинг там взагалі. Захмарний це екранізація коміксу британської письменниці. Я вже зараз не згадаю її ім'я. Суперпопулярний в цілому світі. Вона це серіал про стосунки двох хлопчиків-друзів Гев, шкільних друзів. Там, Прочитав там... Аліса mm -hmm. Елайс Озман. Звати авторку. Так, і там теж дуже високі ну, рети. Там, там вищі рейти, ніж типіко Значить, Це той контент, який ти обираєш споживати, він в тому числі допомагав тобі писати. Він не те, щоб допомагав мені писати, він просто тримав, допомагав мені триматися в межах мого світу, того світу, який я сам конструював. Тобто, оскільки в мене підлітки. Ну, Пара, хлопчик, хлопець з дівчина, в них там абсолютно інші, інші проблеми і питання, але вони такі сучасні, вони говорять простою мовою, вони е, щирі, відверті, відкриті і так далі. І мені важливо було, знаєш, оточити себе таким же контекстом, щоб не втрачати зв'язок з драмою всередині книги. Тому я дивився це, і воно мене справді тримало. Я можу визначити, що. Твоя одна з твоїх цінностей, драйвінг таких е, ем, критичний для тебе це творчість. Бути творчим. Чи це так? Так. А Це так. створювати. Так. А, а, а як, як і які твої цінності добряче проявилися за, за останній рік з чимось за час активної війни? Хороше питання. Е, я думаю, що. Ем... Я думаю, що я підвез, думаючи над, над цим питанням. Все окей. Тому що, тому що зараз, знаєш, буде виглядати так, ніби я дістаю з шавки, починаю там медальки натирати, але те, що мені насправді важливо, це те, що я вмію думати про інших людей. І це величезна просто суперсила, як виявилося, так. Бо в такому звичайному житті досить часто я ставив себе в центр і життя намагався крутити навколо себе. Але в силу цих от, всіх обставин, змін, викликів, які постали перед усіма нами, я з'ясував, що я вмію думати про інших людей. І це повністю зміщує фокус твоєї мотивації. Бо коли ти думаєш про себе, ти в рай не попадеш. Така от дуже проста алегорія. Але коли ти думаєш про інших, ти в рай попадеш, тому що є оце ще один дуже прекрасний серіал, який називається The Good Place. Він теж є на Netflix, і там, власне, показано два світи: хороше місце і погане місце, тобто рай і пекло. І от в рай не попадали люди, які робили добрі вчинки, знаючи, що вони мають потрапити в рай. І для мене це дуже схожа мотивація, що завжди ставити себе на перше місце і думати завжди про себе. Тобто набагато більше задоволення приносить, приносить думки і вчинки для інших людей. І це те, що війна мені дуже сильно допомогла. Я вмію піклуватися про інших людей, переживати за них щиро, і це дуже дуже важливо для мене саме зараз. Ну я продовжую це робити, залишатися. Я відмовився від ідеї. А що я маю бути головним? Якби це дивно не звучало, тому що все попереднє. Здається, цим... що це ти думав інакше, так. І цікаво, що я тебе теж так уявляв. Без, без осуджень, без нічого, тому що я так себе уявляю, і я, я в цьому бачу і перевагу. Але ти зараз пояснив, що ти просто вийшов на наступний рівень. Ну як я це до себе складаю, і щось, напевно, сталося, якісь були. Ситуації або події, або розмови, які, або як це інсайти, які тобі дали цей перехід, так? Які це були моменти, які тобі цей перехід створив? Ну я думаю, що початок війни був був таким драйвом дуже сильним, тому що тоді в полі видимості відразу опинилися ті речі, які є справді важливими. Тобто, це от таке, таке коридорне мислення, поведінковий ліміт, так він одразу вказав. Навів погляд на те, що є важливим, тобто, про кого я думаю в першу чергу, і що я бажаю цим людям, так? І далі я вже просто цього е, ліміту я дотримуюсь. Тобто, Я не заводжу нових е, якихось там зв'язків, не витрачаюся на спілкування там, одноденне, або спілкування, яке не є мені близьким, тобто, від якого я нічого там не відчуваю і тому подібне. І дуже сильно звузився світ до кількох людей, і саме зараз з цих людей мій світ і складається. І я не відчуваю, що мені потрібно більше. Звісно, що трапилися події багатьох втрат, і основна з них це і найсильніше це була втрата майбутнього, так коли от було ось це відчуття на самому початку, що у тебе забрали твоє життя, так? І в тебе забрали твою звичну рутину, так? і мозок, який звик жити за сценарієм, на жаль, всі мізки люблять жити за сценаріями і роблять все, щоб ми по цим сценаріям жили, і ходили по цим а, таким тропкам вузеньким. Це все зникло, і потрібно було все перебудовувати з нуля. А перебудовувати з нуля не зрозуміло де і в яких обставинах. Тобто основне. Що я зрозумів для себе, це те, що я маю навчитися будувати рутину, де б я не знаходився. І під рутиною я не маю на увазі оці, о Боже знову робити те саме. А ті речі, які тебе підтримують, коли ти прокидаєшся, коли ти встаєш, куди ти йдеш. Тобто немає значення це кав'ярня в Івано-Франківську чи це кав'ярня в Києві. Тобто, ти йдеш, в тебе є шлях, ти його проходиш, заходиш в спеціальне місце, ти береш там каву. Ти по дорозі встигаєш щось побачити, з кимось поговорити, і так далі. І, напевно, було складно спершу відпустити, знаєш, що не буде ось цих от звичних шляхів. Але поволі-поволі, через якийсь час, прийшло розуміння, що будуть інші шляхи. Але тут є інший ризик, який звучить, як не прив'язуватися. І багато людей живуть зараз цією думкою, так? що типу, не треба прив'язуватись, бо потім дуже боляче боляче боляче. Так от момент. Коли боляче, мені зараз він видається найбільш продуктивним взагалі моментом твого життя. Тому що ти тоді живеш, твоя шкіра відчуває все, що відбувається навколо тебе. І ти думаєш, яким чином тобі облаштувати своє життя так, щоб тобі не боліло. Тобто ти починаєш діяти, бо від болю не сховаєшся. Знаєш, можна від сорому сховатись, від провини, там, від якихось інших соціальних почуттів. А коли тобі болить, ти від цього нікуди не сховаєшся і тобі доведеться щось з цим робити. Тому. Да, тому, коли, коли людина боїться прив'язатися, тому що їй буде боляче, а, вона своїми ж руками відрізає собі можливість а, вирости і зрозуміти щось про себе і про світ. Тому рутина має дуже велике значення і готовність будувати її будь-де, починати життя знову і знову і знову спочатку, воно має теж величезну вітальність. Марк, що я почув стосовно. Твої допомоги іншим, і цього кроку, який спонукав твою метазміну від погляду, тільки що світ навколо мене крутиться. Я почув, що багато хто з людей, так як ти не хочеш витрачати енергію тепер як зайве, з тими, хто не наповнює тебе, або з тими, комунікація з ким не створюється енергія, то твій світ звузився до тих людей, з якими ти хочеш бути взаємодіяти і. Раніше ти не міг цього уявити, і я собі не міг цього уявити. А зараз ти можеш так знаходитися. І це частина, в якій ми поговоримо про оточення і зміни, які ти бачиш в близьких і не дуже близьких тобі людях. Ті, хто е поруч з тобою, та, які найбільші зміни ти бачиш, може, можемо на Катю глянути, там, на батьків, на колю, на баштового, mm -hmm. та, це люди, які точно тобі близькі, yeah. я це добре знаю. В, в... І напевно, ти якось переживаєш їхні зміни. А, напевно, в рамках етичного. Так, я, я просто подумав, що <гум> я, знаєш, полечу по щам вдома. Якщо буду говорити про Катю <гум> за спиною, я жартую. Якщо говорити. Основне, це те, що я втратив дуже мало під час війни. Я під час війни втратив лише одні стосунки. І як показує зараз мій досвід, ймовірно, оскільки немає такого сильного шлейфу від цього всього, ймовірно, вони не були такими важливими і вагомими. І мені вдалося зберегти всі мої зв'язки, контакти і більше того, поглибити їх. Ми почали говорити з, там, наприклад, моїм кумом про речі, про які ми не говорили раніше. І не говорили раніше не тому, що. Ми не були здатними до цієї розмови, тому що ми не знаходили час просто, знаєш, банально. Типу, вічно зайняті там пост написати, хтось там щось там, лайки тебе якісь відволікли, і все, тебе понесло. То зараз ця можливість є, і ми знаходимо опцію е, говорити кожного тижня і говорити, знаєш так, що е, не, не ротом говориш, а душею. Тобто почуттями. Не хочеться прощатися кожного разу. Е, напевно, що відвалилися. Uh, всі ці опції, типу, ображатися, там, дутися, ти просто відпускаєш людину зі свого життя. Uh, і все, немає якихось uh, інших емоцій, окрім як, uh, можливо, там вдячність, якась за те, що ти типу, подякуємо. Там був якийсь період життя, ми йшли разом. Далі нам, типу, якщо немає такого, знаєш, не тяне там написати, поговорити і так далі, то, напевно, сенсу немає. За це триматися і. Стосунки з близькими людьми вони стали глибшими за рахунок того, що увесь цей ресурс, який раніше витрачався на соціальні інтеракції, такі швидкі, знаєш, швидкий допамін, там смолток, якийсь реальні транзакції справжні. Так, да, воно все пішло в стосунки, реальні стосунки, і ці стосунки почали наповнюватися внутрішнім, так? І почалася їхня конверсія. Дуже швидко почалася конверсія. Тобто, ти знаєш точно, на кого ти можеш розраховувати, ти знаєш точно, що. Ці люди вони звернуться до тебе, коли зможе щось трапиться. І це така дуже-дуже тверда валюта в період непевності і такої, такої розрухи. Тому я би сказав, що ми всі в моєму середовищі подорослішали. Можливо, тому що я подорослішав і перестав дурнею всякого займатися. Можливо, і справді люди такими просто були, я цього не помічав раніше, але зараз. Я відчуваю, що ми продвинулися далі, і ми не тримаємося разом через якісь, типу, там, я не знаю, вигоду, знаєш, там, страх, якийсь, от, залишитися самому. Ні, тобто, Абсолютно інші речі, а, яку та... дурню ти знайшов в собі? Дурню? І якої ти позбувся? Ти так, ти так добре зараз сказав про це? Яку дурню я в собі знайшов? Позбувся. Mm. Ну, не те, щоб позбувся, але я це усвідомив. Я усвідомив, що я можу їсти через відсутність емоцій. І, я, ніко... я тобто, подивись на мене, я точно не є людиною, про яку можна сказати, що вона взагалі їсть. Вже не кажучи про те, що їсть багато. Так, ти. Така астенічна, астенічна будова та, в тебе. І я ніколи не відчував потягу до їжі, але спочатку. У мене ця харчова поведінка вона закріпилася, коли в мене з'явилася PlayStation. Що цікаво, та я приходив вечорами додому. Я б, коли я був стомлений, я так типу відмахувався і такий. Я, типу, там, купив собі якось або щось замовив. Я просто сідаю і, там дві години шпілюся і щось їм. І ця поведінка вона дуже швидко закріпилася. І я приходжу ввечері додому, і я розумію, що теж немає, а звички лишилися. Щось жувати, Знаєш? І потім я, я так почав думати реально, що відбувається. І я зрозумів, що насправді їжа це зв'язок з тілом. Якщо це єдиний зв'язок з тілом, то це закінчується, може закінчитися дуже і дуже неприємно для мене. Тобто, через смакові рецептори я можу зв'язати свій мозок з задоволенням, і я можу щось відчути. знаєш, там. там дуже короткочасно щось відчути. Я це усвідомив я почав цих патернів позбиватися. Просто шкода, що я не зрозумів це раніше до того, як мене діагностували цукровий діабет. Розумієш? Тому що я так всерйоз почав про це думати. Ну, для мене це стало шоком, так, але я тривалий час життя жив, не знаючи, що в мене цукровий діабет, маючи якісь просто там симптоми прояви досить серйозні. Але я все списував на вигорання. На втому, стрес і так далі. А зараз він під контролем в тебе? Ну, він під контролем, але він все одно скотина мене вбиває. Розумієш? Я нічого з цим не можу зробити. Ну, Його ж фатальність може бути обмежена завдяки тому, що в тебе рутини правильно Так, його фатальність вона може бути обмежена, але він ніколи нікуди не подінеться, тому що це прогресуюче. Хронічне захворювання, так. І справді це не так відчутно, поки, поки я молодий, але я кредитую себе всіма цими шоколадками і так далі. Я себе кредитую з наступних років свого життя, з десятиліть якихось років в майбутньому і так далі. Тому дурня, яку я про себе усвідомив, це те, що я справді можу заїдати. І ти не обов'язково. Маєш бути, знаєш, як ми звикли думати, що заїдають люди там, які плас е, сайс і так далі. Ніфіга. І я з цим власне, працюю. В першу чергу, за рахунок того, що е, мені дуже Катя, моя син допомагає, тому що вона, вона дуже уважно ставиться до їжі, і вона мене в цьому підтримує теж дуже-дуже сильно. І це означає, що першу чергу треба позбутися тих речей. Ти можеш щось жувати. Питання, що це буде? Це будуть здорові хлібці ввечері, чи це буде шоколадка і Макдональдс? Тобто, ця, от, знаєш, компульсивна звичка, вона не обов'язково має бути, знаєш, там вирвана з руками і ногами. Просто можна замінити якісь е нездорові речі здоровими речами. Під шаманити, так. Sorry, я, можливо, так давай про трохи. Поговоримо трохи. Та, о, ні, все, все абсолютно зрозуміло. Моя улюблена. Переходимо до смерті. А бажаю, давай. Ти, ти, ти через цю історію з фатальністю і з тим, що тебе вбиває повільно і має надію, дуже довго в діабет цукровий, і, і ми так вийшли на тему втрат, до якої ми раніше якби, торкалися, якої втрат. Стосунків і тепер хочеться порити про втрати, напевно, людей. У нас, можливо, забрали майбутнє в тому вигляді, в якому ми до нього звикли. У нас точно забрали майбутнє людей, у яких хтось вже загинув в, або на війни, або внаслідок війни. Я не знаю в тебе в твоєму житті, чи є ті, хто твої друзі, знайомі, близькі хто. Загинуло захищаючи Україну, або були вбиті через обстріли, або просто прояви війни, або те коло, яке поруч з тобою, в яких точно є ці втрати. Зараз я контекст маленький дам. Нещодавно говорив з нашим лендлордом, це власне квартира, в якій ми живемо у відні, і він запитав мене: він дуже проукраїнський, хоча в Австрії це не регулярна історія. Він так чесно запитав, каже. Does the war takes, take a toll on on you personally and on your family? перекладаю, чи війна вже якби наблизилась буквально до тебе, твоєї сім'ї, і яким чином ти персонально за це платиш? Я подумав, що ми були як сім'я в другому поколінні, тобто в двоюрідні брати, дуже, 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 дуже близькі до цього. але ну на щастя, всі вижили, але з плином часу. Я точно стаю значно ближчим до цього, і мені просто і мені, нам, нашій сім'ї щастило в якому сенсі до цього. І я не знаю, як це. Як це зустрічатися напряму з, зі смертю від війни, або з, з, ну, на цей етап поки що. А як в тебе це? І, і як ці стосунки зі смертю і прийняттям смерті інших формуються в тебе? Я втратив, я втратив двох близьких людей, прямо з яких моє коріння починається. А, з одним з цих людей у нас була спільна мрія. Тобто Ми грали в одному рок-гурті. І ми мріяли. Нам було тоді 18, 19, 20 років, і ми мріяли колись а, підкрити Київ. І ми, тобто наш кліп, наші кліпи, нашу музику можна знайти в інтернеті, а, якщо захочеш. Він був дуже класним гітаристом. А, я Звали його Назарій Лугарєв. І ем, це от, якщо говорити про такі моменти з мого життя, які я пригадую, якщо мене спитає колись моя дитина, тато, тато, розкажи щось там про своє життя, де ти що ти робив, і так далі, то у багатьох цих історій буде назік присутній. Так? Один раз ми е, валили, е, грали в Києві, був такий гурт Fallout Boy, і ми грали на Fallout Boy Cover Party. І наш бас гітарист він. Е, Місився місився по студії, впав зі сцени і поламав ногу. І я просто пам'ятаю, як ми: от це Назік тащив нашого мозгітариста в вагон. І ми потім їхали четверо, тому що це був великдень, не було вже квитків, а ми просто залазили в вагон, нас засунули в купе провідника навіть не провідника, а там, де білизна лежить. І ми це четверо чи п'ятеро їхали в одному купе. Коротше, дуже багато історій в мене про нього. І він загинув, він загинув в кінці жовтня, десь на початку листопада, і це був дуже сильний шок для мене тоді. І друга подія вона сталася не так давно. Це теж близька мені людина. принаймні я пам'ятаю її стільки ж скільки пам'ятаю себе. Це Віталій Мерінов. Він був чемпіоном світу з кікбоксингу, він з Івано-Франківська, і він загинув близько двох тижнів тому. Він загинув близько двох тижнів тому. Причому я ще за кілька днів до цього я мав з ним контакт. тобто я завжди заходив в нього і дивився, і думав, Віталік. Типу, ві... ну, і Він на два роки молодший. Чи, можливо, да, він, здається, 90-го року. Він на два роки молодший. Ми вчилися в одній школі. Ми з його старшим там, братом гуляли колись. І, і, і це, знаєш, це таке. Таке дивне відчуття, уяви, що ти перший раз е от ти заснув а прокинувся в іншій країні. І ти відкриваєш очі, і це абсолютно інший клімат, абсолютно все інакше. І ти відкриваєш очі, і ти на це дивишся, але все, що всередині тебе, не, не, не може просто це сприйняти, от не готове, знаєш, так ніби внутрішньо ти знаходишся все ще в себе вдома. І тебе просто перемістили в іншу точку, і тобі зараз щось показують, але внутрішньо ти не там. Ти, ти просто не можеш це сприйняти так, як, таким, яким воно є. І от дуже, дуже схожі відчуття в мене з приводу смертей моїх близьких. Тобто я дивлюся на їхні фото, так, ніби вони живі. І я не можу, я навіть, мені складно навіть допустити цю думку, знаєш, що типу, все, чуваків немає. І як тільки ця думка з'являється, я її проганяю, проганяю. І це насправді біда, тому що, можливо, я про це подумаю після завершення війни, коли в мене буде час і спокій і так далі. Але Погурювати зараз я не, можу, я не можу зараз це осягнути. Якщо говорити про смерть, то для мене маркером є страх старіння, і я цього взагалі не боюся. Мені. 35 років, в мене вже, якщо ти бачиш, є така перша, перша глибока зморшка. Люди там тут є зморшки, Вони зі мною з 18 років. Тобто... Ну, хоч ти, <гум> та, ну <гум> з збоку. І мене це якось не дуже сильно парить, бо насправді, коли я помру, то я не думаю, що мене взагалі буде щось обходити. Ну, типу, це просто стається і все, і. і... На світі лишається тільки те, що ти зробив. Ну або нічого не лишається, якщо ти нічого не зробив. І люди, які коли-небудь або переживали досвід наркозу, або просто добре, глибоко сплять, вони всі мають досвід небуття. Тобто там, не, там немає нічого, ні снів, нічого немає. І зараз, знаєш, люди релігійні, вони такі поза серце зловились. Можливо, я помиляюсь. І це буде прекрасним бонусом. Але тобто я не дуже сильно переживаю, що буде тоді, коли я помру. І е, у мене е, помер мій відчин, помер, померла моя бабуся, помер, помер мій дідусь. І всі ці смерті вони були вже в дорослому усвідомленому віці. Померло досить багато моїх друзів, однокласників і так далі. Кожного разу, коли я зустрічався зі смертю, я чекав, коли ж настане момент а Розуміння, що я теж помру. Ну, знаєш, бо коли ти бачиш смерть, ти ж не, ну тобто ти не думаєш про свою смерть, так? Типу, можливо, в тебе ще немає просто цього, цієї опції в мозку думати так далеко і так глибоко. Але рано чи пізно ти чиясь смерть стає для тебе і твоєю теж. І ти починаєш про це думати як про свою смерть і переживати цей екзистенційний жах небуття, що ти просто зникнеш в якийсь момент, тебе більше не буде. І в мене це трапилося, коли померла бабуся, і всі були, ну, тобто, моя мама була в глибокому шоці, мені доводилось все це організовувати і бути відповідальним за похорони і тому подібні речі, за покупки, місце і так далі. Ти дорослість проявляв цього так, і, на, на твоїх плечах. І напевно тоді я от серйозно пережив. Але не відразу, десь через 2-3 місяці досвід своєї смерті. І це цікава історія, тому що бабуся приїжджала до мене до цього за місяць. І коли я проводив її, вона проїздно була, я її проводив. І вона мені намагалася горіхи такі, знаєш, в пакеті грецьких горіхів увіпхати в руки: Типу, Та давай, вони тобі знадобляться, там буде Різдво, полушіш. Я такий, та не треба мені ці горіхи. Будуть там от в куті лежати, политися і так далі. І я вдягнувся, ми вийшли, пішли, е і потім моя бабуся вона померла, вона казала потім, що вона впала з неба, але вона впала з драбини і поламала собі все, і там через день вона померла. І от стався похорон, і я потім приїхав, я не встиг погорювати нормально, бо багато відповідальності було. Я приїхав в Київ, <кій> і я через два місяці знайшов цей пакет з горіхами, який вона заховала, поки я вдягався, знаєш. І цей такий артефакт маленький, він мене порвав просто зовсім в, в той момент. І, напевно, най, найважче для мене в питанні смерті це те, що я не роблю, коли я думаю про смерть, я розумію, як багато я не роблю того, що я хочу. Того, що я хотів би зробити. знаєш, там Вічно відкладаю поїздку там мрію про Нью-Йорк або про візу там, в Штати, але так, колись там, десь щось. І, напевно, коли би знаєш, я жив свої останні 10 хвилин, я би, напевно, подумав над тим, блін, як шкода, що я не побував в Нью-Йорку. І оце єдине, що Та, мене ти лякає. Я вже наповнений цей. Список, список того, що б ти хотів зробити, але не зробив. Так, це єдине, що мене в смерті лякає. Це те, що є якісь речі, які я досі не дозволяю собі зробити. знаєш, Тому що постійно відкладаю, відкладаю, але сам, сам, сама смерть, як. Факт мене, ну, знаєш, там люди бояться, що буде боляче. Чи... А як тобі здається? Здається, що. В який момент, коли ті речі, які ти, які ти ем, хотів би зробити, але чомусь відкладаєш, в який момент ці речі стають такими, які ти вже відпускаєш. Ти приймаєш добре, цього не буде? Так, в мене, в принципі, ніколи не було таких фантазій, типу, отримати Нобелівську премію, або, знаєш, у мене доволі. Звичайні приземлені життєві плани, цілі, е, тому я, у мене немає за чимось таким серйозним горювати. знаєш. Тобто я не, не став собі ціль ставити Квентіном Тарантіно, тому у мене немає, напевно, таких проблем. серйозних. В принципі, всі, всі ті е, е, ідеї, які я собі задумую, вони абсолютно е, це, їх можна реалізувати. Їх... Їх можна, так, реалізувати. Без проблем. Їх можна реалізувати. Від смерті. Я хочу тепер глянути в дзеркало в життя, фактично, і в любов до життя, і в силу життя, в вітальність. Ми трохи про неї з тобою. Говорили. Що тобі весь цей час з 24 лютого і по сьогоднішній день створює, дає, не знаю, підсилює твоє щире бажання жити. І чи воно втрачалося в якісь момент? А, ну, у мене точно не було бажання не жити, а, тобто не було такого, що просто були періоди, в яких я не можу нічого пригадати. І це, мабуть, найгірше, так? коли ти розумієш, наприклад, що ти там 30 днів десь був, але тобі немає що згадати. І всі ці 30 днів вони тоді тягнулися, тобі як, як просто як мед з ложки. Знаєш, дуже дуже повільно. Але потім, коли ти їх пригадуєш, ця повільність вона зникає, і сенс теж зникає. І цих моментів їх просто немає. Тому я би сказав, що були, досить багато було таких моментів, які були не наповнені а, якимось справді глибинним сенсом і, і такою глибинною мотивацією моєю властивою мені. Але тобто ну, ця втрата сенсів вона була фундаментальною. Але при цьому в мене не було бажання. Не жити. Просто була це така, знаєш, сіра зона, туман, і ти намагаєшся зрозуміти, зорієнтуватися, в який бік тобі руки. добре А якщо говорити про речі, які мені допомагають жити чи допомагали жити? Напевно, це стосунки з близькими. Ну, там мама, обоє моїх кумів, якісь там близькі, друзі, стосунки і так далі. Тобто, коли стає погано зовсім, я не боюся попросити про допомогу. Тобто я не боюся написати або подзвонити своєму куму і сказати, типу, поговори зі мною, там, мені дуже погано, або кумі свої сказати, там набери мене, будь ласка, тому що мені щось типу, важко. Терапія мене дуже підтримувала. Я роками в терапії, і, звісно, що коли почалася війна і так далі, я ургентно звернувся і ми працювали двічі навіть на тиждень. Це мене теж дуже сильно підтримувало. Ну і робота ми подкаст не зупиняли, і, в принципі, подкаст взагалі не зупинявся за весь цей час. За період війни, типу, ми постійно он ейр. Ми постійно виходимо, стараємося перевигадувати формати і робити щось нове. Як сказав би Фрейд, і це його слова, не мої, любов і робота. Це те, що робить з людини людину, це справді це, це справді його фраза. Це, і смисл надає, і життя дає. Ну, і, і під роботу я маю на увазі, знаєш, оце от, коли ми ніколи не могли зрозуміти своїх батьків, ну чого вони вічно товчуться, отам. От, на грядках, оце от щось там копають, сапають і так далі. Нічого ну, просто не сидиться. Але це якраз і є воно, розумієш? Це от якраз і є ця медитація, від якої твоє тіло працює, а твій мозок відпочиває. Мені в життя за цей час дають і давали ну, любов, тобто сім'я, і можливість з Наташою, в першу чергу, в глибокий контакт мати з дружиною. В... Ти так сказав здорово про можливість попросити допомогу близьких. А ти не бачив я не цей я себе. Е ти не бачив цей мультик від Apple TV, який отримав цього року Оскар е короткометражка Хлопчик. Лак? Ні -ні -ні. А, коротк... The Boy, The Mole, The Horse, The Fox. Здається, він так називається. Ні. Е подивися там. Я, я дивився його, я так ридав, просто я ридав, як е не знаю. Не знаю, де так можна плакати. Я плакав, як Мэттю МакКонахі в інтерстеллері, знаєш, от так, така алегорія. То, то Це хороша алегорія, то дуже є яскраво, інтенсивно плакав. І дуже щиро, там просто є, я знай, що там є дякую. ці слова, про що ти вважаєш най найсміливішим у світі, він каже, типу, просити про допомогу. Мені здається, що це правда дуже важливо. Та, вибач, я тебе перебував. Це, це хороший додаток. Я себе бачив і бачив, як людина. Я ж хелпер сам, тобто моя робота допомагати іншим. Я, звичайно, багато років в терапії, і з першого дня війни щотижнево продовжувалося, і це мене дуже-дуже дуже підтримувало. І напевно, коли була сіра зона, ти називаєшся сірозону, для мене це була така суттєва втрата смислу. Просто нерозуміння. Ну, я прокинувся, і що? Інерція, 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 інерція. Да, саме видно. Немає плану, немає стратегії, немає ясності. А це був момент, коли зовсім не ну, я і в себе не вірив. А що це і було? Рішення, це я, було... Це була... Це була, е... я розумію, що спочатку ти потрапляєш в дезорієнтацію, так, оскільки щось відбувається, ти не можеш зрозуміти, де саме, як і як воно тебе торкнеться і так далі. Ти дезорієнтований. Це вже після. Ти витрачаєш дуже багато сил, а потім, коли ти знаходиш себе в знесиленому стані, ти рептово розумієш, що ти втратив сенсі. Тоді, як ти, з цього, як ти з цього виходив, якщо це замкнене коло. В тебе немає сил для того, щоб сенс з'явився, а сенсу потрібні сили. Супер, класно. Це був момент, коли вже дезорієнтація пройшла. Якась орієнтація з'явилася. Ми вже фізично в якомусь просторі визначились в місті, в якому ми будемо в цей момент. Але не було ясності, що, що я роблю, яка моя роль, хто я для України, хто я для себе, хто я для всього ем, купа надстроєк. Що я думаю про себе, що інші думають про себе. А якщо я не якщо я ж я ж не в Україні, а що якщо я не повернуся, то яким я буду? А, а, а взагалі яке моє майбутнє? А що з Наташою? А, а, а що сім'я? А діти? Ф, і в мене не було жодної відповіді. А я ще не хотів приймати рішення щодо цього, щодо будь-чого. Тобто інертність і небажання засунути голову в пісок, цей евойдер, уникнення від прийняття серйозних рішень в той момент, де в мене немає сил на них, і ти ж правильно кажеш, що якщо немає сил, а треба сили на прийняття рішень, то просто якийсь момент Наташа каже: слухай, ф... ти страждаєш, я бачу. Ф... іди до коуча, ти коуч, іди до коуча. А то був період, в якому в мене не було на супровізії робочої, і в мене роботи було мало, так чесно скажемо. В... І це мені, м'яко кажучи, дуже допомогло. Це було просто розгортання. Я перезібрався, перезібрав ціннісний каркас. Стало ясно, що зараз для мене важливіше на на, на цьому етапі життя, що не треба ілюзій. що Я тут, значить, всім добро приносу, і так далі. Мені треба було просто збалансувати вообще себе в першу чергу. Трохи заробити гроші, щоб відновити рівень ясності, що окей, я на щось здатен повагу до себе повернути, що ключова взагалі історія, і віру. І це а віра через маленькі досягнення. Степ степ, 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 крок, крок крок, крок крок, чек-чек-чек в таск-менеджері є. І, і систему створити. Ось це допомогло. Систему в смислі рутину конкретно, поведінково бігати ікс разів на тиждень, їсти так, але пити алкоголю там трошки менше, або ми, або не як зараз взагалі там у нас є на і, і спір, і необхідність Бо ми готуюсь до півмарафону і, і з товаришем вибрали там до, до 1 вересня якби. Бути собер, тверезими. І мені так добре зараз, я тобі скажу чесно, такі три місяці фокусні. Давай, так Вітаю тебе в клубі. Так. Дякую. Я вже тричі був в цьому клубі в різні періоди життя. І вони завжди були У хороші. У мене Тоді вже має бути платинова карта, знаєш, така. На... Тому що я... я зайшов один раз і більше, і більше не виходив. Та. Оце про прийняття рішення. Ось така, ось така Марк, моя моя відповідь на цю Сіру зону, що дає мені життя, то любов, робота, дисципліна. Слух, а знаєш, що страшно ще? Я подумав, що дуже страшно зупинятися, тому що для мене це було рівноцінно. Ну тобто, я навіть зараз от я завершив одну книжку, і я розумію, що я вже обговорюю з редакторкою дві наступні. Тобто, я ще одну тільки здав, і я вже говорю про дві наступні. Тобто, ось цей от план робочий і необхідність рухатися, вона для мене є життям. І коли я зупиняюсь, мені здається, що, моя, що я не живу, знаєш, що в мене, типу, немає життя. І в період війни, ем, ну, в багатьох питаннях мені довелося зупинитися. І це, було, це були такі муки. Я про це багато працював з терапевткою, знаєш, типу. Чи потрібні, типу, що буде з книжковим ринком? Чи потрібні будуть взагалі письменники, які книжки потрібно буде писати? Тобто, така криза, криза професії, вона була дуже дуже серйозною. знову ж таки, медіа теж, типу, ну, яка реклама, весь рекламний ринок накрився, все не вернулося? Типу, що робити? За що жити, за що платити людям зарплати? І так далі. І я насправді. Зрозумів не так давно для себе, що це величезна дурня, знову ж таки, ця от необхідність постійно, постійно бігти, рухатися і так далі. І я почав заземляти себе дуже простими речима, які я раніше робив завжди похапцем дуже швидко, наприклад, мити посуд. Тобто раніше, знаєш, так, от. Закнив, що а, тут, е, а, а просто Катя любить всі ці штуки, тобто купився як дрібниць, знаєш, там є різні мочалочки і так далі. Uh -huh. Став, почекав, поки піде гаряча вода, намилив, уважно. Кожну там все протер, протер, витив, поставив, не спішиш спокійно, робимо все спокійно, нікуди не спішимо. Так само готування їжі. Раніше купив. Пачку пільмінь зварив, закинувся, все, навіть смаку не відчув. Зараз кожен продукт окремо, mm -hmm. це, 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 це те, чому я вчуся в Каті, тому що в неї це є вона, вона людина дуже тривожна, і це її практики заземлення. Вона дуже любить, знаєш, це все типу розбирати, роздивлятися, крутити і так далі. Я такий, та скільки можна, блін? Знаєш, я свою валізу за 5 хвилин збираю, збираю, Катя, може, весь день. Але зато ми їдемо я в аеропорт. Я добре розумію. <laughs> зато потім їдемо, наприклад. Е от, знаєш, кудись їдемо, і я в 30 разів питаю, так, а я ти не пам'ятаєш, а я то взяв, а то я взяв. Потім проїжджаємо, виявляється, що я щось не взяв і так далі. От така ціна цього поспіху, розумієш? Mm -hmm. Що постійно щось з твоєї голови випадає, і ти щось точно пропускаєш. Тому... Нещодавно не був на Євасті. І там дістав е, таке питання про, про, про це, як це <риклад> там, дістав ПТСР. Е, е, <риклад> <про те>, що... <риклад> Вибачте, взагалі не смішно, але я знаю, що багато людей цей досвід дуже сильно лякає, тому вони е... а, і дуже багатьох не лякає. Тому я це залишу від болем. У мене був хороший досвід, корисний мені дуже. У нас була аналітична психоаналітична група при цьому. Тобто Давайте так, це не реклама цього досвіду, це, будь ласка, на ваш страх і ризик, самі приймайте рішення, для мене це мало користь. І частину, яку я там підняв, просто ти, ти сказав про контроль, наприклад, про швидкість, про, про що я забув, що не забув, що Катя тобі нагадує, що, в, ну, що ти можеш в аеропорт взяти. То я підняв якраз штуку таку з перинатального періоду про те, що я можу не доконтрольовувати і не довключати критичне мислення. В речах, які можуть викликати небезпеку, тобто я можу недооцінювати небезпеку чогось або навпаки гіпер, тобто не збалансовано, а гіпер оцінювати її і бути аж занадто задротом, який тобі скаже: не забудь це, не забудь це, не забудь це, і бути, бути таким. Оце про себе дізнався. Давай так, я я це про себе трошки знав, а тут воно якби отримало реальне місце і пояснення. І тепер воно там, як пазлик, лежить в мені. І Я оце тепер думаю, як. Ну, скотчимо про це, якби підкрутити це так, щоб я міг допомагати собі і реально оцінювати будь-які небезпеки. От, просто вирішив з тобою чомусь цим поділитися, не знаю. Ну, воно ж, як розповідав нам герой, ми записували інтерв'ю про Айваску, і він розповідав, що. Це така дуже-дуже концентрована психотерапія. Що, типу, ті речі, які, наприклад, до яких ти приходиш за рік там на сесіях, вони можуть тобі розкритися там за кілька церемоній або навіть за одну церемонію, так? І ти можеш до своєї травми дістатися, знаєш, на реактивному човні, а не на типу такій моторній лодочці. Тобто долетіти туди дуже дуже швидко. тому... Але так само є досвіди, коли люди після однієї церемонії, як розповідав Тольник, брали квитки і, і вертались назад і більше ніколи в житті нічого не пробували, тому що напевно вони були не готові до того, що з ними буде відбуватися. не готові, Оце, Це, до речі, дуже Ще цікава раз, тема. Тому, що... Це не реклама. Це не реклама, так. так. Просто дуже цікаво, що цього дуже багато почало зараз відбуватися в моєму контексті. Так? Тобто люди пробують якісь гриби. Я дам контакти. Не, не треба я дивись. Я, я, я все, що я пробую, я пробую це з цілю самодослідження і глибше себе розуміння. Все в тебе був де mm -hmm. легально контр, да, контрольовано із як це, повільно з дослідницькою, з дослідницькою метою в Югерби, наприклад, дуже, дуже добре відкрили для мене закритий канал любові. Тобто я буквально побачив, ну там, знаю, уявив, візуалізував. Як любов батьків, яку я прям стис в кулак, я її просто не пропускав в той момент. Це був 17-й рік, і це був при сепарації жорсткої моєї від, від батьків. А там я її просто побачив, і вона мала певний вигляд і певну форму. І, ну і після цього я зробив набір кроків, щоб з батьками це прояснити, і це сильно змінило ритм стосунків. Тобто, сепарація завершилась, на мою думку, успішно. і потік знов пішов ці в ціль, але це. На інший випуск, тут, чі, я, не тут, та, Я, Так, um... я точно ні. Ну тобто, я навіть траву я не міг пережити, вже не кажучи про те, щоб пробувати якісь досліди зі зміною свідомістю. Повір, у мене настільки реактивне мислення, що мені просто нічого не треба. Мене просто треба зупиняти, розумієш? Не потрібно. Тому що я, All right. Поняв я, то. я, я. Я і Так, мене... Так, нашу сабстенс-частину в якби. Описали, підрізали. Може, нам з тобою не знаю. Для чогось вона знадобиться в <рес> ще ще хвилин 15 20 Хочу тебе поговорити. Так ставимо кому в іншу тему. Зайдемо якраз про в програму Олени Зеленської, як ти, і про твоє амбасадорство про твоє про твою публічність і публічну певну відповідальність і вплив трошки, хочу поговорити. Ти став значно більш відомим в, вже в ширших колах за останні два роки, як на мене. Ем, яка вага твоєї ту, яка відповідальність, оця от в тебе є? Яка вага цієї відповідальності цієї публічності, особливо за час війни? Як ти її відчуваєш? Де вона? Чим вона просякнута? Не можу пояснити до кінця можливо запитання, але дуже цікаво, як ти себе переживаєш. В як, як частина України, українця, за яким багато хто стежить, на думку якого багато хто орієнтується, досвід якого ставлять в приклад в, в спосіб життя і спосіб мислення, якого підсилює інших, в, це певна вага в цьому є. От розкажи про це. Uh, є багато тем, uh, які мене не стосуються, і в яких я не експерт, і я точно ніколи не буду про ці теми висловлюватися, тому що я є абсолютно некомпетентною людиною. а Тим більше ніхто не питає мої думки, тому я з приводу багатьох тем не, не висловлююся. Відповідно, багато в які заміси я просто не потрапляю, тому що ну, справді ну, є люди, які здобували потрібну освіту. Які отримували необхідні сертифікати, дипломи, які мають потрібний досвід і так далі. Але ті теми, в яких я справді ну, спеціалізуюся, з ними я стараюся працювати. І це зараз використовувалася центральна тема, це тема психології. І вона мене цікавить найбільше, і, власне, з нею я найбільше працюю. Я не відчуваю якогось тиску на себе, тому що я не є тією публічною людиною, яка. На показ виставляє своє приватне життя, і яка монетизується за рахунок свого приватного життя. Знаєш, там подивіться, я там зараз то, їм то, хожу туди, і так далі. Тобто для мене соціальні мережі це робочий інструмент, і я не відчуваю проблеми а, в тому, щоб користуватися ними як інструментом. Тобто я не відчуваю проблеми не писати місяць, так я не відчуваю тиску, що хтось від мене вимагає, що я повинен писати місяць. Так я можу там. Місяць не постити ніякі сторіс, я можу не писати ніяких постів, видалити Фейсбук на півроку. І я не буду через це страждати, тому що моє життя не зав'язано настільки сильно на присутності в соціальних мережах. Я можу там з'явитися, написати якийсь пост, коли мені є що сказати, і піти. І е, не маю цієї силованості якогось страждання. Тому я не можу сказати, що я відчуваю е, на собі якусь величезну відповідальність це перше. І друге. Я завжди стараюся залишатися в межах етики, попри те, що я не є психотерапевтом, психологом або коучем. я з психотерапевтами і психологами працюю, причому з професійними терапевтами і психологами. Я з християнської сім'ї, відповідно, для мене завжди повага, пошана. Вони знаходилися на першому місці. Тому я не з тих людей, які будуть лізти в махачі там. Неетично висловлюватися і так далі. Навіть про самих-самих людей, які ну, прям дуже шкодять, напевно, я би, я би все одно намагався зберігатися в межах етики і шукати в них якісь плюси. Я маю на увазі громадян України, які знаходяться на території, які є українцями і мають зрозуміло про українську позицію. Так. Тому, тому я. У мене немає якогось такого тиску на себе, і знову ж таки, я мислю себе категорією письменника, для мене важливо писати. Тому... Я прийняв. Дякую тобі. Напевно, якби мене забрали. Ну тобто, ніхто мене не може забрати можливість писати, хіба я не знаю, що станеться? Що я цю можливість втрачу. Я, до речі, хочу сказати величезну. Вдячність тобі і, і, і команді, яка працює над новим сезоном, простими словами, перевинайденням, і над подкастом Прийом я вважаю, що це просто супер важливо і необхідно. Я зараз конкретно про, про прийом. Я слухаю всі випуски, я раджу це своїм знайомим або друзям, які на війні і тим, хто хто військові активні, або хто військові в тилу, або хто не військові. Мені здається, гіперважливим. Це зараз просто маленький відступ про твою роботу, діяльність, ну, про вашу роботу, діяльність. Е, думати наперед нам, як спільноті, як нам комунікувати з військовими сьогодні і, звичайно, після війни, після завершення війни. От, просто важливо мені тобі це сказати. Дякую, Артем, Артем Осипян, е, співведучий подкасту, інша ведуча Іра Воговська. У нас ця ідея з'явилася. Мабуть, в... наприкінці літа. Так, вона з'явилася у нас наприкінці літа. І якраз протягом осені ми встигли її реалізувати, якщо я не помиляюсь з датами, тому що останній рік в мене просто змазаний по таймлайну зовсім. Але так, нам теж подобається, і ми віримо, що в нього буде продовження. Тепер про гроші. Коли ти говорив про, про донати, про роль, я подумав, о, зараз хороший момент проговорити про тему, яка мені в тобі цікава. Як змінювалися за ці за цей час повноштабної війни твої стосунки з грошима, і, і що на це впливало? Як змінювалися мої стосунки з грошима? Ну, у мене, в принципі, складні стосунки з грошима, тому що я дитина з бідної сім'ї, і я дуже не люблю витрачати гроші. Тобто для мене це просто катастрофа. А, і смішний приклад до Лінгова. У мене там накопичено 7600 балів. І я їх ніяк не витрачаю. Вони мене просто там висять, хоча там можна купувати якісь запаси часу і так далі. Але я, знаєш, мені приємно бачити, що ця цифра вона просто є там. Тому, в принципі, у мене стосунки з грішми складні, складні, і мені набагато важче витрачати їх е на щось. Або на когось, на щось для когось, або на когось, ніж е, на себе. Е, відповідно, е, я не можу сказати, що мої стосунки з грішми змінилися, тому що вони як були хворобливими, вони так, в принципі, хворобливими і залишаються. Тобто я. Е, для мене важливо заробляти, для мене важливо е мати фінансову стабільність для багатьох речей: так? для того, щоб донатити, для того, щоб е підтримувати свою сім'ю. Знову ж таки, моя мама не працює і вона не на пенсії, відповідно, е я повністю підтримую її. І в, в нас є компанія, в якій нам потрібно платити людям зарплати. Відповідно, гроші вони таку частину вагому життя займають. Але якщо говорити про Personal experience, то ем, я би сказав, що це якраз тема, з якою я ще наразі розбираюсь. Бо для мене, знову ж таки, пригадуючи, то в мене один з таких, напевно, найбільших жахів. От я пам'ятаю, як ми переїжджали в Київ у 2011 році. Е, в мене було позичених півтори тисячі гривень, які я позичив свого теперішнього кума. І інші півтори тисячі гривень, в іншого друга я позичив. Тобто ми переїжджали в 2011 році в Києві. У мене було три тисячі гривень, це, було, це був 2011 рік, курс був по 8. Тобто, це десь було типу, менше ніж навіть 500 доларів. Тобто, я переїжджав в Київ з п'ятьма сотнями позичених доларів. Частину грошей я не віддав, і кум, кум мені просто їх пробачив. Тобто, знаєш, моя історія почалася зі списання кредиту, можна сказати так. І потім, тобто, був такий період на дуже типу буквально на самому хлібі. І от зараз, коли там вже вдалося якось стабілізувати становище, стати на ноги, у мене бувають іноді кошмари, знаєш, я знову опиняюся в цьому такому тотальному безгрошів'ї, коли я не можу взагалі ну, фактично нічого там, от коли там я економлю копійки для того, щоб приїхати на метро. І мене це насправді дуже сильно досі лякає, при тому, що таких можливостей, ну, вірніше, ситуацій, в яких би це стало можливим, їх, напевно, вже немає. Тому що, мабуть, я виріс вже, знаєш, з такого, з такого ну, я вже маю якісь певно, певні навики, які мені дозволять вижити і не рахувати там кожну копійку. Але я все одно ще продовжую жити за тим сценарієм. Тому мене це теж так лякає, хоча я теж давно знаю, що я. В будь-якій ситуації знайду можливість. От, власне, мені колись коля, я пам'ятаю, в нас була така серйозна розмова, тому що медіа, бізнес-медіа в Україні це завжди на грані з закриттям. Знаєш, ти постійно живеш, ти дав Пів року планування, це типу, фінансово, це дуже-дуже багато. І, типу, ми говорили. Він каже: Та, типу, пацани, не партися, а, типу, ви завжди зможете там свою там, штуку баксів чи дві штуки баксів з компом заробити. І мені це якось так знаєш, в голові відклалося, і в моменти, коли я починаю думати, що знаєш, я помру бідним, десь на цьому в Німеччині на дивані під мусоркою, то я собі просто згадую слова Колі, який сказав, що, типу, чувак. Заробиш, не переживай, і я стараюся зберігати легкість у грошах хоча б до близьких людей. Тобто, якщо я, наприклад, мені складно витрачати на себе, то тобто, я стараюся робити подарунки близьким людям, щоб хоча б якась великодушність у стосунках з грішми в мене була. Ну і там знову ж таки донати і тому подібні речі, їх ніхто не відміняв. В завершення два, два режими: перший контрбліц, а другий бліц. Контрбліц це там, де ти, Марк, ставиш мені будь-яке запитання, я на нього чесно відповідаю. Угу. Хочеться щось таке максимально тупе запитати. тобі було максимально Нам, до речі, кажуть, що наш подкаст максимально не жвавий. Uh, і йому як якоїсь такої uh, тупої, класної хрені uh, не завадив. Блін, ну так крутиться, але <laughs> Але я просто вчора подивився подкаст uh, виступ Джервейса, uh, і він говорив: знаєш, про це з них? Я е, фрагмент дивився, і він там говорив, що цей mm -hmm. момент, коли ти дивишся, типу, порно, за яке тобі соромно, трошки знаєш, але потім бачиш, що в ньому 250 мільйонів переглядів, і розумієш, що, типу, всі, хто є в залі, теж його дивилися. Тому, в принципі, ти не такий ненормальний, і взагалі ти нема чого соромитися. Але я не буду це тебе питати. Е, запитаю, за, за що тобі останній раз було по-справжньому соромно? Останній раз по справжньому було соромно, я добре знаю цей момент, за те, що я повів себе, поясню, значить, дуже коротко ситуація. нас четверо це вечеря, двоє наших американських близьких дорослих друзів тут у, у Відні, я і моя дружина. І в, в процесі нашої нашої вечері і, і розмови. Я просто знищував Наташу жартами, коментарями, ідіотськими якимось повчаннями, які я абсолютно не помічав в процесі. Ну, Знищувати це перебір, але принижував трошки. Не підсилював її точно. Та, трошки принижував, хоча сам думав, що ми граємо в класну гру, де один одного таким чином якби, підтримуємо. І це був момент, і ми дуже глибоко його пропрацювали. З Наташою. І Іваска, до речі, теж мені дуже допомогла це прояснити, і мені було так соромно, коли я з'ясував краще, що це було, і як це було для неї. За це мені було дуже соромно. І я під час Іваски знайшов зустрів цього свого дракону, якому треба, який може так нищити людей, бо йому потрібно, ну, якщо в мене недостатньо, десь перемог в інших місцях може бути, знаєш. То він може спалювати близьких. Ось так. У мене, до речі, немає цих переносів зовсім. Тобто е у мене немає, ну, от знаєш, якось, і це можливо це і проблема, тому що проекція це ж захисний механізм, так, і він тобі допомагає якось хоч трошки вивільняти напругу і якось е справлятися з ситуацією, тому що я все всередині лишаю. І дуже глибоко переживаю через це потім. Ну, типу, кожну кожну подію я переживаю дуже глибоко внутрішньо, можливо, саме через те, що в мене немає цих переносів. Угу, угу. Я, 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 я завершу тоді цю частину, що суть цього сорому в, в, в тому, що я точно зробив неприємно людині, яку я максимально не хотів цього робити, і за рахунок неї я себе добре почував в моменті, але угу. ціна у цього дуже велика. Угу. Розумію От, тебе, дякую дуже за запитання. Дуже знайома ситуація. Тепер набір бліц запитань до тебе. Будь ласка, будь ласка, коротко. От все, що приходить відразу. Марк, за, за час повномасштабної війни що ти відкинув назавжди, і це вже точно прийняте рішення? Mm. Я думаю, що гіперактивну комунікацію в соціальних мережах. Що є твоїм талісманом сьогодні? Обручка. Хм. Яка твоя головна поразка цього, цього року війни? Ну, тут ти такі питання ставиш, на які неможливо швидко відповідати. Поразка, найбільша. я досі не прочитав список дитячої літератури, який став перед собою. Я обіцяв собі, що я це зроблю, а я прочитав лише дві книжки Вінні Пуха і Пітерпане. А яка головна перемога тоді цього, цього року війни? Для тебе персонально? Стосунки. Те, що попри війну, і, проте, і те, що попри. А всі виклики, з якими ми зіткнулися. Ми разом і у нас все добре. Який, який твій головний льорін і висновок про людей навколо тебе за цей рік? Люди хороші. Який твій головний висновок про Україну узагальнено за цей рік? М -м це ж треба, знаєш, так дуже все ніжно, обережно формулювати, щоб нікого не. Не образити, щоб тебе випадково потім в Твіттері чи десь там ще не відмінили. Українці дуже сильні, але українці зовсім не вміють бути слабкими тоді, коли це дуже потрібно. Вау. Найсліпуй. Дякую тобі за це. Марк. Які місце віри в твоєму житті сьогодні? Одне з центральних, ну якщо уявити собі книжкову полицю, бібліотеку з трьох, яка складається з трьох рядів, в якому середній ряд є найважливішим, то ця книжка була б десь дуже близько до центру, вона б знаходилась десь в числі тих кількох книжок, які я дістаю найчастіше. І це віра про те, що життя, незважаючи ні на що ще попереду. Про що твоя надія сьогодні і що її підживлює? Я думаю, що в мене немає такого терміну в житті, як надія. Я Думаю, що я цією категорією взагалі не користуюсь. Угу, угу. Яке місце тоді любові в твоєму житті сьогодні? Mm. Ну, я все частіше і частіше запрошую її е, е, у стосунки. Бо знову ж таки, завдяки серіалу The Good Place і ілюстраціям, які я там бачу, я розумію, де є вчинки зі справжньої любові, а де є вчинки, які вдягаються в любов, але за ними ховається страх. Тому любов все більше і більше відповідає своєму реальному значенню. А і це не троянський кінь страху. Марк, що з того, що ти про себе дізнався за цей трохи більше року, тебе страшить в собі. Це те, що в мені є досить багато нарцисичного. Це те, що в мені є якісь речі, які спрямовані, які спрямовують мій погляд на себе самого. Наприклад, Zoom, знаєш, там з 10 людей. А я ловлю себе на тому, що я найчастіше дивлюся на себе в цьому всьому зумі, і можу пропускати якісь реакції, емоції в інших людях. І це те, що я стараюся працювати, бо нарцисизм насправді в сучасному світі може приносити дуже багато страждання У Мене на такий патологічний нарцисизм не в принципі любов до себе і бажання робити світ кращим, так? І якісь хороші вчинки. А я маю на увазі тоді, коли тебе це починає давити і душити. І людей навколо тебе також. Я продовжу. Що з того, що ти дізнався про себе, Марк, за цей рік тобі дійсно подобається. Е, я англійську можна освоїти в будь-якому віці. Так само, як і здати на права, теж можна в будь-якому віці. Тому що я колись почув від одного, оце знаєш, я тепер 10 разів думаю, що казати, бо я колись почув від одного впливового українського бізнесмена, інфлюенсера фразу про те, що якщо ти там не здав на права і не вивчив англійську до 30 років, то типу, більше ніколи цього не зробиш. І це, типу, bullшіт, тому що англійську е, можна вивчити е, в будь-якому віці, ну поки ти в свідомості і так само, як і здати на права. А, відповідно, це мені дуже сильно подобається, що я вмію ламати в собі якісь ці паттерни, знаєш, які неясно звідкиля взяті. І наостанок, людина, якою ти став за цей рік, на більше, ніж рік. Чи тобі подобається Марк ця людина? А, мені знає окей. Типу, є речі в цій людині. Є речі в цій людині, які би я ще хотів трохи пропрацювати і прокачати, але я їх знаю і я над ними працюю. Тому в цілому мені окей з собою. І тепер бонус. Чи ти з таким американським шоу, яке називається Шоу Марка Лєвіна. Ні. Добре. Знай, Марк, що є такий радіогост, uh, як він юрист-консерватор американський, якого звати Марк Левін. У нього є свій, ну фактично, подкаст радіошоу. Uh, ось це для мене дивовижно, що, що ти не знайомий з ним був. Знайомтесь. І слухачі, теж, якщо вам це цікаво, ви консервативні американці. Будь ласка, запрошую. Ну, а тим часом в я прошу наших слухачів-глядачів підписуватися на канал в Марка в інстаграмі. Марк Лівінг. Так і звучить на канал Як ти думаєш в Ютубі і в Інсті. В Марк. Я тобі дуже дякую за твій час. Це най найспокійніша, найдовша напевно, розмова наша за усі наші сезони. Я би напевно ще годинку говорив, але вже якось іншим разом. Дякую тобі, Андрій, за те, що запросив, і вітання всім твоїм слухачам. Слухайте та підписуйтесь на канал, як ти думаєш. До зустрічі.